Страйк шахтарів завершився їх перемогою. Вранці сотня гірників Інгульської шахти таки піднялися на поверхню. Нагадаємо, протестувати вони почали у вівторок. Тоді нічна зміна не пускала у забій колег, які мали їх замінити. Вимагали підвищення заробітної плати. Перемовини тривали десь весь день. Згоди керівництва шахти разом із працівниками таки дійшли. Із 1 листопада гірники будуть отримувати збільшену заробітну плату. В березні шахтарям обіцяють платити ще більше. Заробітну плату підвищують на 25% з 1 листопада і на 40% з 1 березня. Єдиноразової допомоги не буде, буде просто підвищення з 1 листопада на 25%. Прийшли до того рішення, яке влаштовує, ну, на сьогоднішній день всіх працівників.